Конкурс перевізників зірвався. У міській раді мали оголосити, хто возитиме дніпропетровців 73 маршрутами. Але засідання так і не відбулось. Причина – рішення Бабушкінського райсуду, яке винесли за позовом однієї з криворізьких громадських організацій. Феміда затвердила призупинити проведення конкурсу до розгляду справи по суті. У міськраді кажуть, поки з матеріалами не знайомі і протягом 5 днів оскаржуватимуть цю постанову.